Ми зараз говоримо про ось таку кількість безпілотників і ті цілі, яких нині досягає Україна. Якщо кількість цих обстрілів збільшиться, до чого ми зрештою можемо прийти от в майбутній перспективі? Ну, по-перше, навіть на Росії, навіть Путін, він не каже, що знищуються всі 100% цілі. Може, це пропагандисти якісь хочуть, щоб більш сподобатись. Він казав, дивлячись там в очі Шойгу, що чому так погано відбувається, що ми нищимо 95% цілі, а 5% пролітають. Тобто, те, що ви сказали, вони навіть самі не можуть приховати те, що відбувається пожежа на нафтопереробних, в першу чергу, базах і заводах. Тому вони, мають це визнавати. Які ми можемо зробити з цього висновки? По-перше, ми можемо сказати впевнено, що в нас є далекобійна зброя, бо вони літають щонайменше на 800 кілометрів, щонайменше. Ну і високоточно. Якщо там палає, значить вони прилітають і попадають точно в ціль. Єдина шкода, що це все ж таки безпілотні літальні апарати, які не можуть нести велику кількість вибухівки, це не ракети, і вони не можуть завдати шкоду іншим об'єктам, які більш укріплені. Тобто бункер Путіна зруйнувати безпілотником практично неможливо. Наприклад. Тому є пріоритетність цілі, які ми обираємо, військових цілі. Це виключно військові цілі, бо нафтопереробні заводи – це військові цілі, вона забезпечує паливом російські війська, в тому числі. Якщо такі обстріли будуть продовжуватись, то рано чи пізно це вплине на здатність російських військ вести бойові дії, бо одразу це буде непомітно. В них є певні такі не стратегічні, вже тактичні невеличкі склади, з яких вони підживлюють. Але ці склади підживлюють безпосередньо щонайменше броньовану техніку, танки, літаки, в тому числі кораблі. Але ці їхні тактичні, скажімо так, бази теж треба підживлювати, а підживлюються вони самі з таких заводів. І рано чи пізно вони побачать певні проблеми. Але очікувати, що це буде дуже швидко, не варто. Це за два, може, навіть за три місяці. Але це впливає. Просто результат ми можемо побачити не одразу. Хоча всім не хочеться, щоб все було... Буквально завтра у них почались проблеми. Ні, на жаль, воно працює трошки по-іншому, тому треба почекати. І вони відчують. Вони вже це відчувають, але поки що це не так помітно на лінії фронту. Знаєте, навіть якщо говорити про 2-3 місяці, то це важливий для нас термін, тому що в Інституті вивчення війни говорять про можливий наступ РФ на початку літа цього року, і мова про посилення тиску на лінію фронту. От на вашу думку, що це може бути? Тому що ми бачимо наступ, в принципі, росіян, він іде постійний там на східному напрямку, на південному напрямку. Чи це окупанти можуть зайти з північного кордону України? І от з огляду на те, що ви говорите, що вони почнуть відчувати наслідки цієї атаки на нафтопереробні заводи, чи буде в них потужність розпочати ось цей наступ, про який говорять аналітик Інституту вивчення війни? Ви знаєте, чітких планів, я впевнений, в Інституті дослідження війни американському нема про плани росіян, де і як вони збираються робити ці наступальні дії, але вони припускають, це виправдано, що вони ж планують після оцих виборів, які відбуваються прямо зараз, підсилити свої збройні сили, чисельно підсилити, щонайменше на 200-300, може навіть на 400 тисяч, тобто створити ще одну армію, така, яка зараз воює на нашому фронті. Тому можна очікувати, що вони будуть робити наступальні дії, причому це буде гарантовано не в одному місці, а в декільких місцях. Зазвичай робиться. Це саме нам пропонували, коли ми робили наші наступальні дії, що треба атакувати не в одному місці, а в двох, а краще в трьох. Тоді розтягується оборона супротивника і можна досягнути певних результатів. Чи можуть вони атакувати з півночі? Поки що таких ознак, що вони там збирають якесь угрупування серйозне, яке може робити наступальні дії, таких ознак поки що немає. Хоча, з іншого боку, десь місяць тому губернатор Чернігівщини казав, що росіянам для того, щоб створити там ударне групування, це не зовсім така військова термінологія, але хай буде так, їм потрібно максимум 3 тижні.
Тобто вони навчилися доволі швидко перекидати велику кількість військ, і за два-три тижні вони можуть зібрати групування, яке може атакувати в тому числі з півночі. Ознаки того, що вони це планують робити, є. Вони там будують певні табори. Там знаходиться поки що невелика кількість військовослужбовців. Ну, це вже спільна армія російська та білоруська, але вони готують міста, де куди може заїхати така та армія, побудуватися в, ну, як то кажуть, бойовий порядок і спробувати робити наступальні дії. Така ймовірність є. Тому північна наша Сумська, Чернігівська, Київська область, вони знаходяться в небезпеці, але щось може розпочатися не раніше, ну це про це казав і президент Зеленський, не раніше кінця травня, початку червня. Тому що нам робити? Готуватися, фортифікації будувати. Оце зараз для нас головна задача, не планувати якісь наступальні дії. Ну, планувати можна, але зосереджуватись не на цьому, що може бути після російського наступу, а готуватись до їхнього наступу безпосередньо, запасаючись зброєю, якось накопичуючи артилерійські системи, що нам зараз вкрай важко робити, і головне будувати фортифікації. Меншої кількості людей, навіть з не дуже великою кількістю боєкомплекту та снарядів, в потужних фортифікаціях можна доволі успішно тримати оборону. Сподіваюсь, що до кінця травня ми вже по всій ділянці, це велика лінія, більше 1000 кілометрів, але ми зможемо побудувати такі фортифікації, що ворог подолати їх не зможе. От, власне, як ви оцінюєте зараз захищеність нашого північного кордону? Ви знаєте, північний кордон, мені здається, отут якраз добра новина. Мені все ж таки здається, як, ну, багатьом людям, які про це трошечки знають, що це найбільш захищена на сьогоднішній день напрямок, бо будувати фортифікації, ну, там не було таких активних бойових дій останнім часом, ну, ще не менше рік таких, тільки дерги заходили, і був час, була можливості будувати там фортифікації, і вони були побудовані, ну, на півночі, ну, не хочеться нікого ображати, але на півночі все ж таки вони більш потужні, ніж на сході, на сьогоднішній. Ну, там це можна зрозуміти, на сході були бойові дії, там це було робити важко, і там багато інших причин, зараз можна про це багато говорити, але аналізувати, але на півночі вдалося побудувати, ну, і там трошечки простіше це було робити, тому що там дуже багато місцевості заболочено, і є невеличкі ділянки, по яким можна пройти не тільки важкою технікою, просто пішки пройти, а все інше там, ну, неможливо. Ліса, болота, ну, нічого не зробиш. І не треба було так багато фортифікаційних споруд будувати, а треба контролювати було мости, там невеличкі дороги, як там це все вже заміновано, це все підготовлене, там працюють наші РЕБи, працюють наші БПЛА розвідувательні, і ситуація моніториться постійно. Мені здається, що, ну, ворог може спробувати, але от північний кордон на сьогоднішній день непогано захищений. Сподіваюся, що і східні наші, і південні наші напрямки будуть так само. Встигнемо ми до кінця травня добудувати там, де не добудоване, і тримати оборону. Ви говорите про те, що додатково мобілізувати росіяни можуть від 200 до 300 військовослужбовців. Це, я так розумію, відбудеться вже після виборів Путіна. От, на вашу думку, яким чином будуть поповнюватися ці резерви з огляду на те, що зараз вже є інформація, що на тимчасово окупованих територіях російські так звані військомати збирають інформацію, зокрема, і шляхом виборів. Тобто люди, які приходять на так звані ці виборчі дільниці, їх змушують надати інформацію про себе. Ну, росіяни вихваляли, що вони можуть до півмільйона зібрати. Ну, вибори їм треба було показати без якихось негараздів всередині країни. Ну, тут добровольці російські їм трошечки зіпсували картину. Але вони, ну, всі чудово розуміють, що це буде вибори без виборів, що буде намальований відсоток такий, який захочуть в Кремлі. І є інформація, що вони хочуть намалювати 81% підтримки, ну, щоб це виглядало красиво. Але є побоювання у кремлівців, у Комгорілі путінської, що Путіна можуть визнати самопроголошеним президентом Російської Федерації, так як Лукашенка. Що вибори будуть недійсними, ніхто не визнає, тому росіяни, ну, і так багато хто не визнає ці вибори. Але росіянам дуже важливо було намалювати картинку, що от виборчі дільниці, приходять люди з посмішкою, голосують, там, ну, все таке.
Тому ніяких дій по мобілізації, по якимось іншим рухам, які не можуть не сподобатись населенню всередині Росії, вони робити не збиралися. Як тільки вибори закінчаться, думаю, не пройде тижні, як посиляться і мобілізаційні можливості, і посилиться репресивні дії по мобілізації людей. Вони витягнули зі всіх регіонів, таких за коліці, як то кажуть, з периферії, все, що тільки могли. Вони пообіцяли надавати безперешкодне громадянство іноземцям, які погодяться воювати на боці російської армії. Вони майже всіх вже зеків, яких можна було долучити, долучили. Зараз вони будуть дуже активно мобілізувати, вони не будуть розбиратися, мобілізувати людей з тимчасово окупованих територій, вони не будуть розбиратися стан здоров'я, там ще щось. Це в нас йдуть розмови, там тисяча правок, як це правильно зробити, хтось обурюється, ми це обговорюємо, ми демократична країна. Там просто прийдуть, за шкірку візьмуть, повезуть в воєнкомат, дадуть форму, дадуть зброю, і якщо ти не будеш воювати, тебе просто стратять через загорожу в лінотряд, чи просто по рішенню командира твого підрозділу. І вони з тимчасово окупованих територій, дуже багато людей намагаються мобілізувати, майже всі, хто там є. Це, знаєте, не хочеться злорадствувати, але ті люди, які чекали, які не захотіли виїжджати з тих територій, і люди, які могли би бути воювати за свою батьківщину, за Україну, вони залишалися, ждуни так звані. Ну, ми ж пам'ятаємо, да, хоч камні з неба, Росія, Forever там і так далі, оці ахінія, яку вони там розповідали, ці люди, зараз вони отримують зброю і будуть воювати вже проти наших збройних сил. Ну, от, дочекалися, хотіли, дочекалися. Що далі буде? Де вони ще будуть брати людей? Я думаю, що вже почнуться мобілізаційні дії в великих містах. До цього вони це не робили, тому що люди будуть гинути їхні на фронті, і там матері ще жони можуть починати якісь рухи, створювати якісь організації, ну просто гучно висловлюватись про те, що відбувається. І якщо так висловлюються в якихось невеличких місцях чи селах, десь в глибі Росії, то це ніхто не бачить. А в Москві, в Екатеринбурзі, в Санкт-Петербурзі все буде помітно, і це може викликати взагалі якісь протестні рухи всередині Російської Федерації. І це зіпсувало би їм картинку, в тому числі і на ці вибори, які зараз відбуваються. Тому я впевнений, що починаючи з кінця березня, почнеться серйозна мобілізація у великих містах. Ну, росіяни ж, ви ж хотіли брати Путіна, його брали, тепер чекайте. Чекайте, вас почнуть всіх мобілізовувати. Там ніякого ВЛК, ніякі там нічого такого. Там все проще. Приїхали, забрали. В них досвід є ще з 30-х років, сталінські часи. Знаєте, зараз, коли ми ще трохи раніше читали, там дивились фільми про сталінські часи, нам навіть не вірили, що таке може бути. Зараз пробилося те ж саме відбувається. Хіба що тільки тройки не ввели, для яких буду розглядати питання, і масові розстріли. Ну, я думаю, що розстріли вже є на лінії фронту. Я думаю, що це з'явиться і всередині Російської Федерації. Вони повертаються до сталінських часів сімимільними шагами, як вони кажуть. Знаєте, ви заговорили за тимчасово окуповані території, зокрема, ми з вами розпочали про мобілізацію на цих територіях. Хочеться відзначити, що оті люди, які до нас включаються, які розказують про ситуацію на тимчасово окупованих територіях, зазначають, що росіяни, їм доводиться туди кидати дуже великі ресурси, тому що на цих територіях досі залишається дуже багато партизанів, які допомагають так чи інакше українцям, і дійсно досі проводяться ці рейди, попри те, що вже пройшло 2 роки повномасштабного вторгнення, досі росіяни там закривають ці села на в'їзд і виїзд, проводять постійно рейди. І оцей тиск, він трішки, наскільки я розумію, зменшився зараз перед виборами, але він відбувається фактично в тій чи іншій мірі постійно. Тому, звичайно, не можна тут недооцінювати ось тих людей, які дійсно допомагають нашим оборонцям. Я одразу дав. Це дуже важливо, я хочу одразу це сказати. Не треба всіх рівняти, що ті люди, які залишили, що вони всі ждуни, що вони всі колаборанти, і вони хочуть прийти на біг Російської Федерації і воювати зі зброєю в руках, чи не хочуть, але будуть проти своєї країни. Ні. Там багато партизан, багато нашого підпілля. Ну, це швидше не партизани, бо партизани – це вже організовані загони, які десь в лісах чи там в полях поза містами ведуть бойові дії. Це швидше все ж таки можна правильніше. Ну, з етимології казати, що це все ж таки підпільники, і вони дуже допомагають, особливо в Криму, вони допомагають прокладати маршрути наших ракет.
5, які ми атакуємо, якими ми атакуємо їхні. Ну, багато. Ні, це люди, це наша ну, надія, опора там на тих територіях, що ці люди зможуть нам допомогти, коли ми будемо звільняти. Уже не підпільними, а партизанськими рухами. Тому я зовсім не мав на увазі людей, які залишили, що вони всі там дочекалися, от, хоч камні з неба, і от зараз вони отримали те, що вони мріяли. Руський мір прийшов до них безпосередньо. І там багато патріотів, багато справжніх українців, які в той чи інший спосіб не змогли виїхати своєчасно. Але вони сидять тихенько, ну, бо розуміємо, в якому середовищі вони знаходяться. Тому, борони Боже, я не мав на увазі, що всі люди, які залишили, що це ні, там багато наших дійсних патріотів і людей, які, ну, ну, давайте, це може бути молода людина, ну, не молода, а людина, ну, будь-яка людина призовного віку, як для мене, моєму вісім, я вважаю, що це молода людина. Але, ну, наприклад, в нього були хворі родичі, батьки, наприклад, і він просто не міг виїхати фізично, він не міг їх кинути, розуміючи, що допомоги від руського міра для цих людей не буде. Тому не можна всіх рівняти. Там багато підпільників, які працюють на нашу користь, про це знає наше головне управління розвідки. Ми користуємось, і є там певні таємні зв'язки з ними. Ми там навіть щось і плануємо разом з ними. Тому одною міркою мірити всіх це неприпустимо. Видання The Telegraph пише про те, що в Україні закінчуються ракети для ППО. Якщо нині ми збиваємо там 4 ракети із 5, то зовсім скоро ця цифра значно знизиться до 1 із 5 повітряних цілей. От на вашу думку, чи дійсно це так? Як ми можемо захистити своє небо з огляду, зокрема, і от на той наступ, який очікується в травні місяці, про який ми з вами говорили? Давайте, знаєте, ми постійно, от засоби масової інформації під час війни мають якось підтримувати людей, давати більш-менш позитивні новини, не зосереджуватись на негативі, які під час війни, звісно, є дуже велика кількість, але треба, ну, не, знаєте, знати межу, щоб не вийшло, що для людей якісь дії, які можуть відбутися, якісь не дуже добрі, стануть великою несподіванкою. В чому, що я маю на увазі? Ми дійсно залежні від постачання ракет для зенітно-ракетних комплексів від наших партнерів. У нас є ще радянські, залишалося. Це, ну, відносно, ну, середньої дальності. Це 300-й комплекс і Буковський комплекс. Ну, ці ракети, ці зенітно-ракетні комплекси залишили спадок від Радянського Союзу, і ракети точно що до 300-го комплексу ми збирали по всіх країнам колишнього Варшавського договору, по іншим містам, країнам, де ці комплекси використовувалися. Ми викуповували ці ракети для того, щоб було чим стріляти. Але ці ракети виробляються в Російській Федерації, коли закінчиться, а вони закінчаться. І поновити ми не зможемо, тому що з Російської Федерації, звісно, ми не можемо ці ракети отримувати. Буковські комплекси, вони майже закінчились, ракети для них, але ми змогли зробити так званий Франкенштейн, тобто адаптувати зенітно-ракетний комплекс до ракет не російських, вже радянських, а американських ракет Сі-Спероу. Там підходить платформа для запуску, адаптували до радіолокаційних станцій. Вони вправно працюють, і це може дати нам можливість збивати крилаті ракети, інші цілі, але проти балістики ці комплекси не працюють. Проти балістики, ну, сам ПТІ і Петріот, коли їх не було, ми теж не могли збивати. Балістичні ракети зараз можемо, але це коштовні ракети. І ми, от тут ми повністю залежні від наших партнерів. Ми не виробляємо такі ракети, і якщо вони нам припинять їх постачати, нам просто не буде чим збивати балістик. Ще крилаті ракети і безпілотники. Нам є чим збивати, балістику нема чим. Крім цих комплексів, крім цих ракет, які нам постачають наші партнери. Тому цілком можна припустити, що під час повномасштабного великого, ну, не повномасштабного, а просто великого наступу, які росіяни самі анонсують на літо цього року, якщо в нас не буде ракет, то проти балістики ми можемо залишитись беззахисними. І тут в чому тут є велика проблема і для людей, які командири батареї полків зенітно-ракетних, взагалі для генерального штабу, для повітряних, протиповітряної оборони, для повітряних сил, як це визначити, що ми будемо збивати одну з 5 ракет? Тобто це означає, що 4 будуть прилітати, то командир має обрати, прийняти рішення. Цю ракету ми збиваємо, а цю ракету ми не збиваємо, тому що 2 ракети, а літить балістична, а зенітна ракета одна. Тобто
Він має прийняти рішення, яку ціль, яку ракету знищувати, яку ні. І те, що він прийняв рішення не знищувати, вона прилетить туди, куди вона летить, загинуть цивільні люди. І як цьому командиру потім розуміти, що наскільки це буде сильний психологічний тиск на цю людину? Що він прийняв рішення не збивати ракету, ракета здала суттєву шкоду. Оце, мені здається, наша дипломатія треба активніше пояснювати такі речі нашим партнерам, що це не просто погано, а це ще впливає на моральний стан наших військ. Ну, уявіть, командир приймає рішення, що вражати, що не вражати, точніше, приймає рішення, які ракети пропустити, розуміючи, що яку шкоду вони завдають. Я не знаю, як ця людина потім спати буде спокійно. Так, дійсно, ситуація дуже складна, але бачите, ми зараз все ж таки, я так сподіваюся, що можемо розраховувати на наших, зокрема, європейських партнерів, тому що Шольц нещодавно заявив про створення от коаліції далекобійної зброї. При цьому, наприклад, він продовжує виступати проти надання нам Таурусів. От як ви оцінюєте таку позицію німецького лідера і, зрештою, чому саме так? Чому от Тауруси ні? Тому що канцлер Німеччини, він самостійно, від його думки багато що, звісно, залежить, але далеко не все. Він чудово знає, що в Німеччині передача нам далекобійної зброї, таких як ракета «Таурус», це підтримує лише третина німців. Дві третини не підтримують. Чому не підтримують? Тому що працює російське ПСО, тому що в Німеччині 1,5 мільйона росіян живе. І хтось запустив інформацію таку, вона гуляє по Німеччині, що як тільки в нас з'являться ракети далекобійні, ми одразу почнемо стріляти по Москві. Нищити цивільне населення, це дурня повна, ми розуміємо. Але це зайшло, і німці вірять. Тому канцлер не може піти проти двох третин думок свого населення, коли дві третини вважають, що цього робити не треба. Він заручник цієї ситуації. Це не він поганий, це не його треба переконувати. Ми можемо скільки згодом його переконати, він десь в душі буде з нами згоден, але він не піде проти переважної більшості своїх співгромадян. Нам треба переконувати німців, нам треба, щоб наші медійники, журналісти, дипломати активніше працювали. Нам треба налагоджувати горизонтальні зв'язки, щоб більше людей з різних рівнів, громадських діячів, до кого згодом, артистів, спортсменів, всіх, щоб більше їздили в Європу, щоб більше спілкувалися зі звичайними людьми на такому горизонтальному рівні, налагодити зв'язки і переконувати, в першу чергу, це, звісно, засоб масової інформації. Переконувати, що нам далекобійна зброя потрібна для захисту. Це елемент захисту. Ми не збираємося обстрілювати Москву. Ну, що, навіщо? Що? Але, бачите, на жаль, така думка, це не тільки Німеччина. В інших країнах європейських багато хто вважає, що нам взагалі допомагати не треба, що це, не допомагаючи нам, можна таким чином швидше призупинити війну, що це примусить нас сісти за стіл перемовин і домовитись, якось домовитись. Хоча притомні люди в Європі, в Америці розуміють, що ми не збираємося і ми не зможемо ні про що домовитись, бо умови росіян – це віддати частину нашої території. Ну, колись, я не пам'ятаю, якому, по-моєму, ще покійному Брежнєвському, це неважно, коли були розмови, що може краще зупинити війну, віддавши частину території, йому запропонували віддати Аляску росіянам, а Техас віддати Мексиці. Він сказав, як це, а як ви нам пропонуєте віддати частину наших територій? І тоді думки цієї людини, по-моєму, все-таки був Брежнєвський, трошечки змінилися. Думки цієї людини трошечки змінилися. Пане Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.